Вітаю вас в ефірі програми «На часі» і сьогодні ми будемо говорити про гандбол. Нашим гостем є Юрій Бухлах, віцепрезидент Федерації гандболу Закарпаття, а також тренер чоловічого гандбольного клубу «Карпати». Вітаємо вас у студії. І вітаємо вас і вашу команду із перемогою у вищій лізі чемпіонату України із гандболу. Дуже гарно дякуємо. Ну, на сьогоднішній день, якщо чемпіонат України ще не закінчився, ще будуть відбуватися матчі, але практично ми є недосяжні вже для інших суперників, так що офіційно ще нас, як то кажуть, чемпіонами не признали, але ми знаємо, що ми вже чемпіони. І як це відчуття? Як команда вже настроєна? Ну, як вам сказати, команда молода, команді всього 3 роки, команда, яка зайшла в першу лігу українського гандболу, перший рік виборола друге місце, другий рік виборола перше місце. І на сьогоднішній день ми зайшли у вищу лігу України минулий сезон, і рівень гандбола набагато вищий, як був у першій лізі. Команди по такі більш підготовлені, серйозні команди. І ми заявили про себе, що ми можемо грати гандбол, хочемо грати гандбол і хочемо перемагати. Не все вдавалося нам на протязі чемпіонату, але ми старалися, щоб дійти до того, щоб виграти чемпіонат. А, до речі, про сезон. Як ви можете загалом його характеризувати? Легко було, важко було? Який був найскладніший матч, який найнеочікуваніший результат для вас? Ну, для нас Вища ліга України, ми сама західна команда, у нас нам важко даються роз'їзди. Тому що їхати потрібно на схід, тобто Запоріжжя, там Суми, Полтава, Дніпро, ще раз Запоріжжя, тобто досить далекі виїзди, і до цього треба відповідно готуватися, тому що якщо команда в дорозі 36 годин, 38 годин, і якщо ми приїжджаємо за день до гри, трошки відпочиваємо, що в день гри, трошки важкувато нам, але будемо казати, що хлопці готувалися до кожного матчу. Самий важкий у нас був перший матч, тому що ми зайшли в вищу лігу. Ми грали з Динамо Полтавою, команда із такими традиціями. Вони коли грали в суперлізі, були чемпіонами України. І самий перший матч ми програли, нам було важкувато. Важкувато вписатися. От, тобто ми звикли грати з такими командами, чуть слабшими, а тут зразу команда, яка сильніша. І ну, десь помилки були, десь було, як то кажуть, ігроків, гравців мандраж трошечки бував. Перший тайм матч ми програли, а другий вже виграли. І воно потихеньку не завжди можна вигравати. Ми б дуже були щасливі, щоб ми всі мали виграші і так далі. Але інші команди теж хочуть вигравати, борються за це. І ми також боремося за виграш. Ви дуже вдало підмітили, що кожен програш – це спосіб навчитися на своїх помилках. І скажіть, будь ласка, що у цьому сезоні для вас стало таким досвідом, окрім першого матчу? Можливо, якийсь найнеочікуваніший результат? Я вам хочу сказати, що перед цим, минулий сезон, ми попали в 1/4 Кубка фіналу України з командою «Мотор Запоріжжя», з головною командою. Тобто дві ігри з цією командою показали нашим хлопцям, ми забили там 26 м'ячів, да, пропустили 46, тут забили 24. Якщо вони готові забивати команди, яка входить у 16-ку кращих команд Європи, грає Лігу чемпіонів, то значить ми готові забивати і грати з іншими командами. Я думаю, що всі команди практично вищої ліги рівні. Тому що підбір гравців і так далі, воно все рівне. І тим краще, що було, що ми старалися в кожній грі викластися. На кожну гру ми були настроєні по-бойовому. І ми старалися вигравати, у нас, правда, і нічих не було, тобто були виграші, програші. Але найважче було нам грати, я думаю, із командою «Мотор Запоріжжя», «Мотор-2» і у ДХТУ «Місто Дніпро». Тому що «Мотор-2», вони можуть, згідно регламенту чемпіонату України, брати гравців до 21 року з команди вищої суперліги, тобто з НТУЗАС, і вони практично, якщо є в них можливість, вони набирають гравців, які грають в суперлігу. Тобто в Ужгород приїхало 6 гравців з НТУЗАС, третьої команди суперліги. Тобто, відповідно, з ними було досить важко, але загальний
результат цих зустрічей, чотирьох зустрічей, ми три виграли, один програв. І важко було дуже грати з УД Хитилу. Тобто Дніпро, тому що команда складена з гравців, які пограли в суперлізі, гравців, які не діти вже, гравців, які по 28, по 29, по 30 років, високорослі, атлетичні. І ми, дуже важко було з тою командою грати. Але так само у нас баланс, ми 2-2 маємо з ними, два рази програли, два рази виграли. Але остання гра з ними, передостання гра, де ми виграли 37-27, стала для нас чемпіонською. Окрім фізичних показників, дуже важливим для успішності команди є і співпраця між гравцями, комбінації. І наскільки я розумію, допоки ваша команда на полі грає, ви спостерігаєте і за своїми, і за чужими командами. Що нового привезли? Ви знаєте, я є на сьогоднішній день тренер, але не головний тренер команди, головний тренер. У нас перший рік, мені дуже приємно його, ну, будемо казати, сказати про нього, Віталій Юманець, вихованець Великобрезнянського, Закарпатського гандболу, вчитель фізкультури в Костринському ліцеї, і він суміщає свою роботу, він є головний тренер на сьогодні команди Карпати, де й збірної області. Да, потрошечки ми з ним розбирали ігри, дивилися, у нас є відеозаписи, ми могли проаналізувати, ми збирали команду, виводили на великий екран, показували їм, як другі, інші грають, що можна почерпнути в них, що може щось нове зробити. І такий у нас був дует тренерів, які ми змогли донести до своїх вихованців, що так потрібно грати, такі комбінації робити. І воно дало свій результат. Яку команду своїх суперників можете називати взірцем саме в цьому плані? От з кого найбільше цікавинок таке? Мотор, тому що це, як то кажуть, ну, це і глиба українського гандболу, це ціла структура, це перша команда Мотора, друга команда Мотора, фарм-клуб Мотора. Тобто, будемо казати, це школа, яка готує моторовська, підготовлює своїх для себе гравців. Це, будемо казати, так, взірець на сьогоднішній день по чоловічому гандболу в Україні. Ви сказали, що у нас молода команда, так? 3 роки, і поза кадром ви сказали, що і склад нашої команди є молодий, що це молоді хлопці. Хто це взагалі? Ну, чесно, ми коли мали розмову з президентом федерації, з Олександром Олександровичем Ледиде, про створення цієї команди, на перший рік ми грали з вихованцями Закарпатської школи. Тобто, старшими хлопцями, які там десь вже працювали і працюють, тобто вони вільні від роботи час, вони, будемо казати, займалися і ми виїжджали. На другий рік ми вже запросили, ну, скоріше, запросили в команду випускників Броварського вищого училища фізичної культури і Київського спортивного ліцею, які на сьогоднішній день є студентами Ужгородського національного університету і студент Карпатського університету імені Августина Волошина. І, тобто, так ми старалися, щоб зробити, щоб молодість і досвід, да, в нас є досвідчені гравці, яким по 28, по 27 років, по 30. Але ми більшу зараз на сьогодні з тренером, ми більшу ставку робимо на молодих гравців, тому що це гравці, які, будемо казати, вони студенти університету, вони, з ними можна працювати, вони не задіяні в якійсь там роботі, в них менше проблем із сім'ями, там, із дітьми і так далі. Тобто, відповідно, на сьогоднішній день у нас 70% – це студенти. І ми наслідуючи на цей рік, слідуючий сезон також зробили ми деяку, будемо казати, підбірку гравців, які хочуть до нас іти. На сьогоднішній день команда «Карпати-Ужгород» до нас вже хочуть іти гравці. Якщо ще 2 роки тому я мусив говорити, просити, будь ласка, дайте в клуб і так далі, то на сьогоднішній день люди, гравці вже самі до нас, будемо самі проситися. І ну, ми вже між ними вибираємо. Ми дивимося, робимо селекції відповідно, по яким позиціям нам потрібно гравці, щоб на кожній позиції була, будемо казати, конкуренція, щоб гравці один з одним конкурували, і на тому піднімається майстерність і досвід появляється і так далі. Ще крім цього, да, ми там десь трошечки виїжджали і
і за кордоном трошки пограти, товариські зустрічі, і ми маємо пропозицію поза конкурсом, будемо казати, є в нас час, заявитися в словацьку першу лігу поза конкурсом. Тобто ми не можемо там бути ні чемпіонами. Ми на президії, ну, на Федерації гандболу, з президентом Федерації гандболу розглядаємо це питання. Ну, ми ще не дали «да» чи «ні», але я думаю, що скоріше буде «да». Угу. Так, тому що нам цікаво. По-перше, якщо ми виїжджаємо в Запоріжжя за 1400 кілометрів, то, вибачте, 150 кілометрів – це не таке-то далеко. Чи там 30 Требішов, чи Коршиця, чи Левоча, то все рядышком. І тим більше, що, що для кращої майстерності нам потрібно грати із командами, які пропагують трошечки інший стиль гри, трошечки інший гандбол, тому що в кожній країні є свій стиль гандболу, свої тренерські якісь задумки. Можна щось піддивитися, можна щось запозичити і потім вже відповідно впровадити в життя у своїй команді. Це особливі Закарпаття, що нам ближче доїхати за кордон, ніж до Києва. А скажіть, будь ласка, ще хотіла уточнити такий момент. Якщо пам'ять мені не зраджує, якщо мова йде про жіночий гандбол, то переважна більшість членів команди – це студентки саме факультету фізичного виховання. Ви сказали, у вас 70% – це студенти. Яких факультетів? Факультет фізичного виховання, факультет філологічного факультету, географічного факультету. Тобто, куди, де вони змогли, тобто, подати. Були відповідні ЗНО, і вони подавали не обов'язково факультету фізичного виховання, це не обов'язково, що всі мають бути там тренерами. Хтось у нас, хлопчина, подав на географічний факультет на лісове господарство, тобто він поступив, так само на філологічний хлопчина поступив. Тобто, але вони є в команді, вони грають. Нам би дуже хотілося, щоб трошечки, ну, може це ми казати так, щоб трошки на нас звернули увагу і керівництво Національного університету, як би то не було. Зараз на носі будуть, вже кажуть так, і студентські ігри, і Універсіада України. І маючи факультет фізвиховання, ми готові. Наслідуючий рік так само, я думаю, 3 студенти факультету фізвиховання в них будуть. Ми замість них робимо трошечки профорієнтаційну роботу, залучаємо студентів на факультет фізвиховання. І щоб до нас трошки звернули увагу, десь, може, якісь допомогли студентам, ну, якимось чином там. Але тому що вся проблема зараз в українському спорті і взагалі, тому що практично на сьогодні пропав студентський спорт, як такий. Ну, трошечки він є такий спаростки, але його не можна зрівняти, який він був там 40 років тому. Колись в Україні 40 років тому грало. Було 3 ліги по 12 команд студентських. Тобто гралося дуже багато. Зараз цього нема. Але я думаю, що потрошки воно воспряне і будуть, як то кажуть, паруски нового студентського спорту. Я вам скажу, що і 10 років тому, коли я ще вчилася в університеті, трошки інше було ставлення до спортсменів і до спортивних команд, ніж воно є зараз. Так, тому так. Будемо сподіватися, що ваші слова почують. Так. І хотіла ще запитати таку річ. Ви сказали про підсилення позицій у майбутньому. Які саме позиції в команді вам би хотілося? Ну, позиції команди нам потрібні і лівий півсередній, і правий півсередній. Тобто десь лінійний гравець. Щоб десь ми шукаємо також ще, якщо будемо мати хорошого на амплуа, як воротар, то ми спробуємо когось гравця, тобто візьмемо воротара, але в нас головні позиції це, тому що в нас команда низькоросла. Наша по антропології, наші ми закарпатцям низькі люди. Uh-huh. Тобто, відповідно, ніхто не сказав, що на сьогодні гандбол мусить бути з 2-метровий і так далі. Гандбол зараз дуже швидкий від спорту. Але потрібні 2 гравці, які хоча б мали по 1,90-1,95 м, які могли закинути м'яч з 10 метрів. І це потрібно, тому що мусить бути більші, менші. Ну, от нам півсередні дуже потрібні. Проситься, ну, бажає до нас прийти хлопчина, я не називаю ще фамілії, прізвища і так далі. 1,95 м лівий півсередній, 1,93 м правий півсередній ліворукий гравець. Прийдуть до нас на перегляд, ми їх подивимося, ми їх знаємо вже. Тобто ми за ними слідкуємо, якщо вони дадуть добро прийти до нас, ми їх з радою душою приймемо наш колектив. Тому що, знаєте, трошки такі гравці, які в нас
вже грають давно, і вони під 30 там, років, під 28, всі вони там сім'ї, діти і так далі. Десь вони потрошки, я би не сказав, що зав'язують з гандболом, але десь, може, будуть грати, але потрібно заробляти гроші, будемо казати, сім'я, діти і так далі. А студентам це лише, будемо казати так, і навчання, гра, досягнення успіхів, тому що тим паче, що вони майбутні вчителі, майбутні тренери. Попереду у вас іще кубковий матч. Якщо я правильно розумію, то поїздка до Запоріжжя. Так? Я будемо так казати, якщо в минулому році нам попав мотор, то цей рік я знав 100%, що нам попаде ЗТР. Ну, знаєте, десь може я, так, ну, як сказати, не дуже хоче Федерація України запустити команду вищої ліги у фінал 4. Може і так, а може і ні, не знаю. Ми граємо з командою ЗТР, це друга команда України. Команда, яка виступає в Єврокубках, команда, яка грає в Балтійській лізі. І в зв'язку з тим, що у нас в ЗТР немає часу грати зараз дуже насичений графік, то ми домовилися 17-18 травня заграти ігри в Запоріжжі. Тобто, ну, будемо казати, по згоді сторін, тому що ми їх запрошували в Ужгород, але причини є свої. Каже, ми приїдемо в Ужгород, приїдемо дублюючим складом. Я кажу, краще, знаєте що, давайте ми краще з вами заграємо в Запоріжжі, але ви виставляєте, я прошу вас, щоб ви дали мені чесне слово, що буде грати основний склад, тому що я хочу провірити гравців своїх знов на гравцях міжнародного рівня. Так що маємо 1/4 фінала Кубка України. Ну, як вже буде. Але ми будемо старатися вигравати в нашій змозі, якщо зможемо, але, як то кажуть, хлопчиками для биття ми не будемо. У цьому поєдинку основне буде досвід. Він дасть якусь перевагу вашим супротивникам? Чи навпаки ви плануєте використати їхній досвід для свого навчання? Ви знаєте, у мене сама є концепція своя, наприклад, гандболу, де і ще спортивний ігор. Слабша команда, ми маємо грати не слабими командами, а маємо грати з командами сильніших нас. Тобто в таких іграх, коли ми граємо із сильнішими командами, хлопці набираються досвіду. Якщо вони можуть грати з такою командою на рівних або десь трошечки менше, відповідно із командами свого рівня, вони будуть виглядати непогано. Тобто ми плануємо набратися там досвіду. Просто чисто досвід, тому що наступний рік нам знову грати, знову набирати, і цей досвід буде неоцінимий. І хотілося б трошки ще поговорити про більш практичні питання підготовки команд саме в місті Ужгород, на місці базування. Як загалом зараз із залами, із спорядженням, із можливостями для тренування? Ви знаєте, на сьогодні, ну, єдине місто, навірно, в Україні, 100-тисячне місто, 110-тисячне, в якій є 5 ігрових залів. Я думаю, що в Запоріжжі навіть не є, в Львові стільки нема. Але да, ми маємо час для тренувань, хотілося більше, але ми не єдиний вид спорту в області, в Ужгороді є різні види спорту. І ми знаємо прекрасно, що в Ужгороді проводиться дуже багато змагань, де зали зайняті і так далі. Але ми стараємося. Можемо в залі, можемо в юності, можемо на Золотій Горі, можемо там, наприклад, просимо, зараз відкрили новий зал в ліцеї, будемо проситися хоча б один раз на тиждень в зал попасти. Тобто, ну, будемо казати, по можливості 4-5 разів на тиждень ми тренуємося. Тому що у мене стоїть перед моїми гравцями завдання вчитися і грати. Тобто я не даю їм спуску в тому, що вони не мають ходити в університет, вони зобов'язані, вони студенти. Так. В першу чергу вони мають вчитися. Тому що в другу чергу це є їхня гра в гандбол. Тому що коли вони випустяться з університету, вони будуть вчителями фізкультури, вони будуть тренерами, якщо вони не будуть знати, які вони будуть вчителі і тренери. Так що в мене, вперше, головне в мене – навчання, потім гандбол. І я думаю, цього ми гравці додержуються, які вчаться в університеті. І так як ми вже згадували сьогодні про жіночу збірну Закарпаття, так галичанку можна назвати чемпіоном, а для нас сріблом. Задовільний, на вашу думку?
Я тепер можу говорити як не тренер чоловічої команди, як віце-президент Федерації гандбола. Да? Ну, ми так... Коли починався чемпіонат з тренерськими трошки, залишив команду Борис Петровський, прийшов Віктор Чернов, дуже досвідчений тренер, але він вже давно не тренував команду Суперліги, працював з дітьми. Ну, хотілося, там ми десь планували там, друге-третє. Ну, будемо казати зараз, ми хотіли, щоб десь ще команда може попала в плей-офф за перше місце. Але якщо ми на сьогодні ми ще не маємо і 100% друге місце, нам треба вигравати у львівському турі, або щоб Галичанка в першій ігрі виграв у Реала, тоді ми маємо друге місце 100%, або ми маємо, якщо програє, то ми маємо вигравати в Реала. Тобто ми ще не можемо казати, що ми маємо 100% друге місце. Я думаю, що це позитивний результат. Тобто при всіх плюсах і мінусах на сьогодні це позитивний результат. Тому що на сьогодні команда Карпати-Ужгород жіноча, ну, ви знаєте, там дівчатка грають по 16 років, по 17 років, і для них також це неоцінений досвід. І дуже мене радує, тішить те, що у нас дуже хороший випуск, є 2002-2003 року народження дівчат, дуже хороший. Так що, якщо вони будуть працювати над собою і будуть тренуватися, я думаю, що через рік-два буде дуже хороша команда із практично на 90% з місцевих вихованок, що не може не радувати. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Бажаю вашій команді плідної поїздки, а дівчатам нашим наснаги, нехай буде так, як ви сказали. Дякую. Нагадую, з вами була програма «На часі», і сьогодні ми говорили про гандбол. На все вам добре, залишайтеся з нами та бережіть себе.